що ми їмо? Що треба знати про безпечність продуктів споживання та як за неї відповідають працівники? Розповіли на семінарі в Миколаївському національному аграрному університеті. Семінар на тему «Європейський підхід до безпечності та якості харчових продуктів – запорука успіху в сучасних умовах» відбувся для студентів та допитливих городян. В современных условиях, когда наша страна интегрируется в Евросоюз, очень актуальным становится вопрос перестройки нашей системы технического регулирования и перестройки самих производителей пищевой продукции в соответствии с требованиями стран Евросоюза. Відвідати такий семінар було достатньо охочих. Не тільки студенти, а й містяни цікавились, чия професія дійсно пов'язана з темою семінару. Це потрібно не лише студентам. Перш за все, це необхідно виробничникам, які працюють на переробних підприємствах і відповідають за якість продукції, тобто тої харчової продукції, яку ми споживаємо. Не всегда можно поехать в Киев или где-то в другой город, где получить доступную информацию. Это очень хорошие дела, но здесь на месте мы всегда получим все, что надо. Объяснение, консультацию, контакт с производителями, такими же, как мы, дает очень большой плюс в нашей работе. Розповідали на семінарі, як вберегти себе та уникнути тривіальних і незручних ситуацій при споживанні продовольчих товарів. Я думаю, он будет полезен как субъектам хозяйствования, которые осуществляют деятельность предпринимательскую, так и как потребители, потому что мы все являемся потребителями и тоже должны защищать себя и в быту, и при приобретении каких-то товаров и услуг. Наталя вже закінчила навчання в аграрному університеті та пішла працювати по спеціальності. Проте не впустила можливості прийти та поділитися набутим досвідом, дізнати щось нове від колег. Безпосередньо про свою роботу, про набуті знання, про... Взагалі я вам хочу сказати, що все це мероприятие, захід, він є дуже корисним і актуальним на сьогоднішній день і для молоді, і для, я вже повторюсь, для всієї нашої країни. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.